Чернігів отримає фінансування для реконструкції межі 2,2 кілометрів водопровідної мережі по вулиці Квітневій та проспекту Миру від ВНС номер 4. Про це повідомив керівник водоканалу під час наради в муніципалітеті 11 липня. Наш проект був відібраний по сталому відновленню муніципалітетів та підтримки муніципалітетів. Цей проект передбачає фінансування у розмірі 800 тисяч євро. Наразі ми провели перемовини і чекаємо зараз порядку наших дій, тобто хто буде оголошувати тендер, чи безпосередньо ці донори, чи безпосередньо ми, які етапи фінансування і так далі. Так, дійсно, на це все відводиться 4 місяці, але якщо в цьому місяці все ми узгодимо, то ми встигаємо зробити реконструкцію. Нагадаємо, в квітні міська рада разом з підприємцями подала заявку на всеукраїнський конкурс місцевих ініціатив, націлений на ремонт базової та допоміжної інфраструктури бізнесу за фінансування уряду Німеччини через організацію GIZ і програму розвитку ООН. Нині отримає фінансування. В цьому районі знаходяться важливі для міста підприємства, йшлося на нараді. Які такі, можна сказати, знакові для Чернігова, всього там десь 30 підприємств. Заміна цього водогону – це важливий напрямок. І добре, що це підприємство, це для нас дуже добре і для міста. Не поїхали, не релокувалися, а продовжують працювати в Чернігові. Тому цей проєкт – це не стільки, і не тільки, скажімо так, інфраструктурний проєкт, це і, можна сказати, підтримка місцевого виробника, що важливо. Це не перша міжнародна допомога, яку вдалося залучити для відновлення критичної інфраструктури. Для міста краще, коли самі грантодавці і проводять тендер, зазначив Ломако. Проводьте самі тендер, визначаєте саме по своїм процедурам європейським там підрядника, контролюйте його роботу, знаймайте технічний нагляд, погоджуйте з нами проєкт і, скажімо так, тому що довіра – це дуже важливо. І це найбільш прозорий, зрозумілий шлях, коли ми ці кошти навіть не отримуємо. У нас такий є досвід з Червоним Хрестом і по третій лікарні, і по пологовому будинку, і по Дрозда, по цим квартирам, будиночкам, які ми завершуємо. Вони самі проводили всі процедури, і ніхто не задасть питання, скажімо так, щодо непрозорості. Саме такий варіант співпраці ВО міського голови пропонував напередодні під час зустрічі зі спеціальним уповноваженим президента Франції з питань допомоги та відновлення України, котрий першу свою зустріч поза Києвом провів саме в Чернігові. Найважливіше – прозорість і довіра в стосунках з партнерами, зазначив Ломако й перед підлеглими. Практично майже вся допомога, яка нам надходила від різних партнерів, це були тендери, які проводили безпосередньо самі організації. Або тобто матеріали, які ми отримували, як і тролейбусне управління, і у вас є приклади, коли ми отримали від партнерів матеріали безпосередньо і своїми силами, без залучення підрядників, виконуємо ці роботи. Повторюся, у відносинах з партнерами, а ми розуміємо, що у нас не буде другого шансу на відновлення і на перебудову міста, тому прозорість і довіра – це те, що ми маємо забезпечити всіми своїми діями з усіма міжнародними коштами. На нараді після розгляду цього позитивного прикладу залучення коштів перейшли до не дуже приємного для Чернігівщини. Зокрема, проаналізували, як розподілили державну субвенцію на відновлення в розмірі 5,3 мільярди гривень. За даними Міністерства відновлення, Чернігівська область отримала найменше – 42,9 мільйони гривень. Сумщина – вдвічі більше, Житомирщина – в 10 разів більше, а сусідня Полтавщина – майже 644 мільйони гривень. Це говорить про ефективність роботи з міністерством органів державної влади. Я думаю, що Чернігівщина точно на рівні або більше, ніж ряд інших областей, потребує коштів на відновлення і потрібно більш активно працювати в цьому плані з державою, але держава працює з органами державної ради, з військової адміністрації, з обласної, міської. Хотілося, щоб вони більш ефективно працювали над залученням державних коштів на відновлення міста Чернігова і Чернігівської області. Звичайно, ми всі в цьому зацікавлені. Якщо від нас якась треба допомога, ми готові включитися, їздити разом на якісь зустрічі міністерства, обґрунтовувати ці проекти, тому що ми, по суті, від цього процесу усунені, але ми бачимо, що страждає від таких дій Чернігівська область, в першу чергу.
Нагадаємо, внаслідок бойових дій у Чернігові значно пошкоджена критична інфраструктура, зокрема, об'єкти водоканалу. Відновлювальні роботи тривають, проте це дороговартісні проєкти. Тільки відновлення однієї ВНС оцінюють у понад мільярд гривень. Міська рада намагається залучити якомога більше допомоги, зокрема, й міжнародних партнерів, аби населення міста могло отримувати якісні послуги вже зараз, не чекаючи закінчення війни, повідомляють в муніципалітеті. Триває відновлення й інших об'єктів, пошкоджених росіянами, зокрема освітніх, медичних закладів, багатоквартирного житла та інших.